Дивись, сьогодні зранку ми чули заздалегідь записане відео президента, і дуже красиво, дуже пафосно, дуже емоціонально. Але єдине питання: а, всі ці заяви і слова про те, що повинно статися, вони ж ніщо перед діями. Дій немає. Бо коли президент каже, треба садити русських за стіл перемовин, треба нарешті санкції, після яких вони завиють, треба дати Україні все, що примусить їх закінчити війну, і це можливо, я з ним погоджуюсь. Треба. Це кому завдання? Собі особисто, країні, чи це просто озвучування, як і останнім часом дуже часто президент робить, нагальних цілей. Що ми спостерігаємо і чому ці заяви лунають, а дій немає? Знаєш, я тобі скажу, що кожний такий символічний виступ президента, він дійсно дуже класно написаний. Юрій Костюк є талановитим автором багатьох Літвін теж непогано пише, до речі. спічів президента. Ну, зазвичай отакі вагомі якраз виступи пише Юрій Костюк. І дійсно під кожним із цих слів і під кожним реченням, я думаю, що підпишеться кожна людина, яка живе в Україні. Питання лише в тому, що дійсно в цих всіх зверненнях дуже розмито, хто несе відповідальність за ту точку, в якій ми, власне, знаходимося. Тому що коли прописується «треба щось зробити», ми розуміємо, що зараз є єдиний верховний головнокомандувач, є єдиний президент, і є єдиний центр ухвалення доленосних для країни рішень, і цей центр знаходиться на вулиці Банковій. Найцікавіше, що сьогодні мені писали деякі депутати зі «Слуги народу» із дуже такими емоційними, значить, спічами про те, що, а президент чомусь не приїхав на засідання Верховної Ради, яке було урочисте, присвячене 35-річчю відновлення незалежності. Що ж це таке відбувається? Бо ні один президент не оминав, власне, це свято, щоб не бути засвідченим у парламенті, щоб не проголосити промову. Ну, з однієї сторони, я розумію, що зараз дуже щільний графік, враховуючи тих лідерів, які приїхали до України в цей день, але з іншої сторони, дуже дивно депутатам цього парламенту реагувати так сильно на те, що на відсутність президента, якщо багато місяців, а то й років, Банкова не вважає парламент тим місцем, в якому ухвалюються якісь рішення. Тому тут бачили, що купували, їжте, повилазьте. Ну, вибач за, можливо, дуже різку історію чи різку реакцію, але нащо плакатися на те, що, власне, з 19-го року було очевидно. Я не чую звук. Я кажу, що, вибач, те, що тобі очевидно, не все очевидно нашому президенту. Тобто, наприклад, він, спілкуючись з журналістами на днях, яких зібрав, чітко та потужно повідомив, що про Мудру взагалі дізнався лише з плівок НАБУ. А до нього самого жодних запитань антикорупційних органів немає. Скажи, будь ласка, це маніпуляція, коли президент знає, що запитання є, але згідно закону він під імунітетом, і вони не можуть це робити, навіть не можуть назвати, чий це будинок через це, якого Вови в династії. До речі, вони навіть не можуть сказати, що це не будинок Зеленського. Тому що так сталася ситуація, це перше. А по-друге, якщо президент не знає, що робить заступниця голови Офісу президента з юридичних питань, яка особисто з ним спілкується, то це говорить про те, що він некомпетентний, чи про те, що він не дуже щирий, коли спілкується з журналістами?
Ну, ти не даєш абсолютно інших варіантів, тому Будь що ласка, якщо перший є інший варіант, варіант, вибач, будь що ласка, якщо є перший інший, варіант. якщо є інші варіанти, будь ласка, наприклад, він може бути некомпетентним і нещирим одночасно. Це теж варіант. Тому, якщо ти вбаєш інше, будь ласка. Ну, давай будемо відверті. Дійсно, згідно законодавства, поки президент Зеленський знаходиться на посаді, діє президентський імунітет, і відповідно навіть там НАБУ чи інші слідчі органи не можуть прийти і провести якісь досудові допити чи бесіди із посадовою особою такого рівня. Що буде, коли президент Зеленський не стане президентом? Ми побачимо, і тоді побачимо, чи дійсно були там на цих плівках зафіксовані ті чи інші голоси. До речі, я це питання свого часу ставив і Семену Кривоносу, якому я задавав чітко питання, що відбувається ще на попередніх плівках, коли запікується те чи інше прізвище, чи запікується там голос той чи інший. І він мені казав: ну, давайте ми не будемо зараз маніпулювати, але ми скажемо так, що ми не можемо провести певні слідчі дії до того часу, власне, поки це нам забороняє законодавство. Ну, відповідь же ж очевидна, чому не можна провести ці 100%. слідчі дії. Тому, відповідно, коли президент говорить, що немає до нього там зараз на даний момент, станом на 24 серпня 2026 року, якихось запитів від НАБУ чи якихось повідомлень про підозру, він абсолютно правду говорить, тому що згідно законодавства цього не можна зробити. Вибач, але якщо, наприклад, уяви собі, хочу, щоб ти мені прокоментував, наш президент буде гвалтувати на Хрещатику Сергія Лещенка, навіть незважаючи на те, що Лещенко від цього може отримати задоволення. Але якщо він буде гвалтувати, то що ж, не можна проводити ніяких слідчих дій, не можна якби притягнути до відповідальності. Хоча так, якщо Сергій не напише заяву, мабуть, це буде складно. Але якщо напише, то що далі? Бориславе, ну давай не будемо зараз впадати вже в настільки Я іронізую, я намагаюся, дивись, примітивні я іронізую, речі. це все, що залишається. Я іронізую. Але якщо Ну, серйозно, зрозуміло, що коли мова... злочини Зеленського, якщо він, уяви собі, скоїв їх, вони не можуть бути припинені, вони будуть і далі тривати згідно імунітету. Ну, це треба, мабуть, питання задавати людям, які Конституційного суду, тому що я тут не є настільки глибоким фахівцем, але коли мова йде, мабуть, про фізичні якісь речі, які ти згадав, це, мабуть, трошки інша історія, ніж питання корупції, які, власне, зараз ми обговорюємо. Окей, повертаємось до корупції. Потенційні питання корупції, про які ми обговорюємо. 100% потенційні. І все ж таки дуже хочеться дізнатися, хто такий Вова, для якого будують династії біля будинку Єрмака, Міндіча і Чернишова. Я, наприклад, навіть уяви не маю, хто ж це такий Вова. Ти, я розумію, теж. Пан Семен Кривонос і пан Клименко теж не можуть уявити. Навіть президент не може уявити і навіть не звертається до Служби безпеки України, щоб хоч вони надали йому цю інформацію, бо він ж не може сказати, це його будинок, не його будинок. Але, друзі, ви дивитесь цей ефір, будь ласка, напишіть зараз в коментарях, чи це може бути будинок. От як ви думаєте, ну хто це? Напишіть, чи може є хоч якісь догадки. Наприклад, я не хочу вірити, що це Вови Пашиняна, наприклад, або Вови Путіна, хоча може бути все, що завгодно. Ми ж не знаємо, кому будувалися ці будинки. Тому не пишіть ваші версії. Які ще? Вова Порошенка не пишіть, це зайве. І Вова Гройсман теж, бо я запитував, до речі, Вову Гройсмана, він покрутив у скроні і сказав, що, жартуєш? Але ж я мав запитати. Так от, напишіть в коментарях, що ви думаєте, чиї ці будинки, по-перше, а по-друге, напишіть, що ви думаєте взагалі з цієї історії. Ну і пишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, місто, селище, країну, регіон, район, область, пишіть, це важливо. Окреме прохання не забувати підписувати, ставити вподобайки і поширювати, не зважаючи на те, на якому саме каналі ви дивитесь цей ефір. На цьому або на іншому ще одному каналі, який
спільнота моя робить, але до мене воно ніякого відношення не має. Тому, будь ласка, пишіть про це. Це важливо, і пишіть, дивитесь ви через VPN чи ні. Дякую, що ви активні і не пасивні. Влада намагається закрити голос тим, хто ставить складні питання, але поки не виходить. Повертаючись до наших історій, не баранів навіть. Скажи мені, будь ласка, чи має парламент зараз викликати президента для того, щоб поставити йому запитання? Гаразд, не треба правової династії. Хто ті невідомі особи, які могли поставити з офісу президента, так написано в ухвалі суду, хто міг поставити пані Мудрій завдання займатися незаконними діями з приводу взяття під контроль Сенсбанку, а також внести заставу незаконним шляхом за Германа Галущенка. Чи повинні поставити такі запитання депутати, і чи будуть вони робити? Тому що на поверхні тільки два прізвища: Буданов, як голова офісу, і Зеленський, як людина, на якого офіс працює. Бо я не дуже вірю, що пані Мудрій ставила прибиральниця баба Маша це завдання, або електрик дід Петро. Бо і один, і другий щось мені підказує, ну якби не сприймаються як люди, які можуть поставити завдання Мудрій. То чи повинні ставити це запитання перед президентом депутати, чи будуть вони ставити? І чому ці запитання, наприклад, не поставили журналісти, які були на зустрічі з президентом? Ну, по-перше, почну з третього питання щодо Мудрої було. Так само була То було відповідь питання, хто ті невідомі особи? Ні, питання було щодо ситуації, в принципі, щодо Мудрої, і президент зреагував, наскільки я розумію, так, що йому перенесли докази, що Мудра точно може бути причетна до якихось спецоперацій, які там описало НАБУ, і тому вона була негайно звільнена. Тому відповідь тут була заготовлена, зрозуміла, і, в принципі, далі ніхто не уточнював, власне, щодо того, хто давав конкретно вказівки. Питання теж було заздалегідь заготовлено, тому що формат питання був саме такий, що відповідь ідеально лягла в нього. І про невідомих осіб з жодного запитання, а також про тупотіння ножками президента. Ну і про слова Мікітася, який каже: президент там не так, президент там кричит, нет, орет, требует уволить финмонщицу, которая не хочет пропускать платеж на заставу для Єрмака. Оцих питань не було. Ну, дивись, почнемо з того, що не всіх журналістів запрошують, і більше того, там, ну, тому що це не відкрита прес-конференція, і це якраз той формат, коли, власне, Офіс президента формує той пул медіа, які вони хочуть бачити. Не скажу, що всі медіа, які були, умовно кажучи, на цій зустрічі, вони були чи є лояльними до Офісу президента, але ну, якби більшість журналістів ну, приходять туди саме для того, щоб задати питання, які в принципі більш-менш очевидні і, можливо, на користь якраз Офісу президента. Ну, Так, тут а я знову ж депутати? таки знову ж таки хочу сказати, що можна прийти на зустріч, але тобі можуть не дати задати питання. Так само, до речі, як і на відкритій прес-конференції, тому що модератор, прес-секретар президента може показувати на ту чи іншу особу і оминати твоє запитання. Тобто модерувати дискусію можна завжди дуже вправно, якщо ти розумієш, до яких тем, там, умовно кажучи, спікер готовий, а які теми не хоче, ну, власне, на які він не хоче відповідати. Що стосується депутатів, чому я почав із історії про те, що навіть серед слуг народу починають говорити про те, що на Банковій немає взагалі поваги до парламенту, і, власне, президент не приходить на урочисте засідання до Дня відновлення незалежності.
Це і відповідь на питання, що будь-які звернення від народних депутатів вони просто будуть ігноруватися, як ми бачили вже багато разів. Це ж тактика, яка, до речі, почалась не вчора, не сьогодні, а ще й до повномасштабного вторгнення, тому що дуже багато депутатів періодично вимагали роз'яснень тих чи інших міністрів. І вони так само не приходили до парламенту. А президент, ну от хто вони такі йому, щоб вказувати, на які питання там приходити і звітувати, і власне. Давай будемо відверті. Ну от парламент не є суб'єктним для того, щоб навіть в очах там суспільства він не є суб'єктним для того, щоб на якісь там посили з парламенту вчасно чи невчасно, але в принципі якось реагувати. Але вибач, парламент погоджується тоді бути ганчіркою для витирання ніг. Бо Так інакше він цією ганчіркою для витирання ніг був з 2019 року. ні, я Насправді, розумію, але ж коли- повинні люди якось змінюватись. Ну, повинні еволюціонувати, або вони деградують Я остаточно. Еволюція є. Ті люди, які в 19-му році у Трускавці, технологи, які від Слуги народу, які розказували, що ви ніхто, ви заїхали сюди на горбах, горбі Володимира Олександровича, вони зараз чомусь прозріли і навіть збираються написати заяву, чи вже написали заяву про вихід із парламенту. Зараз вони до цього дійшли, але в 19-му році вони вказували усім депутатам про те, що власне навіть табуретка з надписом «Зе-команда» могла би виграти вибори. Тобто ще від самого початку всі ці люди вони потрапили у рабство. Це треба розуміти, і вони так і надалі себе ведуть. Ти бачиш багато депутатів, навіть серед монобільшості, які можуть дозволити собі відкрити рота, і навіть на зустрічі президента з фракції «Слуга народу» задати йому хоч одне питання. Як не парадоксально, от Мар'яна Безугла, яку ти дуже любиш і яка дуже любить тебе, там зараз виявляється чи не одна з тих, яка може неконтрольовано вийти і про щось запитати. І це Вибач, будь ласка, що насправді переб'ю тебе, але неадекватність не є виправданням до того, що вона може насмілитись. Там є більш адекватні, і їх вистачає депутати, які мають це робити. Ба більше того, якщо би з трибуни Верховної Ради було публічне звернення, що ми вимагаємо негайно від голів фракцій появи президента і звітування парламенту, який є все ж таки обраним від народу органа влади, і блокування просто всіх питань президента, то він вимушений був би прийти. Так, він би спочатку звернувся до Поклада. Навіщо? От навіщо? Поясни мені логіку, навіщо президенту приходити і розшаркуватись перед депутатами, яких він не вважає. Ні, ну якщо він собі. вважає себе царем, це не треба робити. Отут ти правий на 100%, до речі, так Ну, робить Путін. Вибач, так робить Путін. Але так робить Путін. Але тим більше зараз в ситуації, коли починає бути політично ослабленим Кирило Буданов після цих згадок в справі Ми поговоримо про це зараз. мудрої, після того, як фактично підпалив себе пан Федоров, коли заявив про вибори, і це було не зовсім сприйнято навіть серед тих людей, які там орієнтувалися на цю фігуру. І, власне, зараз у Володимира Олександровича дуже класний шанс вискочити на другу позицію у президентських рейтингах, тому що і Буданов, і Федоров можуть втратити дуже багато, от якщо ми говоримо про рівень довіри. І от людина, яка має, в принципі, зараз, ну, скажімо так, непогані президентські шанси
на переобрання. Чому йому ще зараз усугубляти свою ситуацію? Насправді, Знаєш, те, що робить команда Банкової, вони працюють у тій же логіці, яку ми спостерігали протягом 7 років. І ця логіка 7 років дозволяла їм якраз інколи вигравати від того, що вони менше мовчать. говорили, менше реагували і менше слухали заклики до якихось реакцій. Через те, коли навіть в чаті, де спілкуються журналісти із Офісом Президента, запитували, власне, про Мудру, запитували про те, хто давав вказівки і так далі, відповідь була дуже проста: не Не коментуємо. коментуємо. Я бачу це з керівник.